Кожна людина має своє бачення, як би назвати вулиці нашого міста. Дебати щодо перейменування тривають серйозні. Йдеться про зміну більше сотні назв вулиць та провулків. Це, так можна сказати, народний порив, що треба перейменувати, особливо одіозні фігури, які іменами яких названі вулиці у Новограді-Волинському, і ще ці назви не зникли з топонімічної карти нашого міста. До складу робочої групи увійшли краєзнавці, представники влади, громадських організацій, добровольчих формувань та депутатських фракцій. В загальному розглядається питання позбавити вулиці назв тих людей, які були командним складом радянської армії. Це генералів, героїв Радянського Союзу, а також людей, які не дотичні до нашого міста. Хоча, здавалось би, вони не є такими надто політичними. Наприклад, Мічуріна, вулиця Мічуріна, він же не був політичним діячем. Однак це російський вчений. Далі Гагаріна, є бачення перейменувати цю вулицю. Ну і у частини із учасників цього зібрання є бачення, що не повинно бути нейтральних назв. Вишнева, Грушева, Затишна, Каштанова. А інша частина, вона прихильники, що зробити, дати таку назву, яка була б нейтральною, а політичною. Я думаю, особисто я свою висловлюю думку, що люди хочуть, щоб один раз їм уже вулицю назвали і не перейменовували, бо це все-таки проблеми. Багатьох турбує фінансова сторона перейменування. При заміні назви вулиць в паспорті плата не стягується. Проведення певних дій з майном відбуватиметься на підставі витягу з рішення міської ради. Для громадян це, по-моєму, буде біля 250, а може й менше гривень, а для юридичних осіб, то там буде вища ціна. Це не враховується те, що в деяких випадках треба буде поміняти статутні документи і так далі, і тому подібно. Перепрописка – це безкоштовно. Прийшли, вам змінили печатку в паспорті, хоча у декого є просто ID-картка, і там нема взагалі позиції прописки. А коли людина буде продавати, купувати житло, спадщину передавати, то тоді це вже юридичні нотаріальні дії, там треба буде платити оцей внесок. Остаточний варіант має обрати топонімічна комісія. Варіанти можуть бути змінені під час громадських обговорень. Потім будуть винесені на голосування депутатів. Пропозиція, наприклад, перейменувати Юрія Гагаріна в першого космонавта України Каденюка. Пропозиції дати нову назву вулиці Степана Бандери. Зараз вулиця Степана Бандери, вона у нас існує, вона знаходиться в Зелених, а хочуть її перенести в центральну частину міста. І пропозиція є від Брасова-Нупа дати вулиці Пушкіна прізвище Степана Бандери. Дебати йдуть не лише в нашому місті, а й по всій території України. Я не пам'ятаю, щоб було настільки масове перейменування вулиць. По пам'яті, по-моєму, найбільше це було 19 вулиць перейменовувалося десь в 60-х роках, а зараз цей процес надзвичайно широкий. І тут, на мою думку, найголовніше – не наробити помилок. У мережі перейменування міста і вулиць традиційно викликає найбільшу кількість коментарів. У нас була вулиця Сталіна, і я так і не зміг знайти документа, коли її перейменували, скасували назву цієї вулиці. Вона знаходилася біля Сталінзавода, зараз це машинобудівний завод, і вона тихо була перейменована в вулицю Ломоносова. А зараз і Ломоносова також будуть перейменовувати. Серед назв – прізвища загиблих в АТО земляків, видатних людей, регіону та країни. Слід зважати, що багатьом містянам подобаються нейтральні або літературні назви. Наприклад, за творчістю Лесі Українки пропонують створити алею Мавки і Лукаша – парк «Лісова пісня». Це стане цікавим трендом для туристів. Після того, як визначиться, які вулиці будемо перейменовувати, пройдуть дебати, обговорення, треба ще скрупульозно перевірити, щоб не потрапити, образно кажучи, в халепу. Повернення місту історичної назви Звягель наразі не розглядається, але продовжує залишатися актуальним. Це питання на слуху. Воно активно обговорюється серед громадськості і небайдужих людей міста. І я так чув, що є бажання до кінця року вже спробувати вирішити це питання.